Тренінги з протидії професійному вигоранню. Таку новацію нещодавно запровадили у Хмельницькому міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Хто може скористатися такою послугою, кому вона буде корисною і як загалом відбуваються такі зустрічі? Усе це з'ясуємо сьогодні в ефірі програми «Вічнавіч». Вітаю вас та представляю наших гостей. Це директорка Хмельницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Мар'яна Любецька та провідна психологиня центру Олександра Коцюк. Вітаю вас. Вітаємо. Доброго дня. Отож, давайте розпочнемо розмову з запитання, що таке професійне вигорання і чим воно небезпечне? Професійне вигорання – це, мабуть, стан людини, коли вона не на повну силу починає працювати, вона будь-яким способом відтягує ту роботу, яку вона виконувала раніше, щоб її розтягнути на певний час, або ж все-таки є якісь певні дзвіночки, які говорять про те, що не хочеться йти на роботу, не хочеться рано вставати, або ж хочеться якось швидше все закінчити і позбутися тієї роботи. Це вже є такий стан людини психологічний, коли вона не на повну силу працює. І взагалі професійне вигорання за собою тягне головне – це емоційне вигорання. Тобто ми можемо говорити не конкретно про професійне вигорання, це емоційний стан, від якого людина не отримує задоволення. І він може і перейти і в сімейні стосунки, і між особистісні відносини. Тобто цей стан незадоволення, він може спричинятися і не тільки професією, вибором професії або перебуванням на робочому місці. Він може і переноситися надалі у побутове життя людини. Але є все ж таки професії, можливо, типи людей, колективи, які більш схильні до професійного вигорання, чи все-таки це така тема актуальна для усіх? Ну, професійне вигорання, воно ж базується на емоційній нестачі, тобто, коли людина розбалансована, коли немає того ресурсу і тих емоцій, якими ми можемо поділитися. І тому такої професії ми не можемо конкретно виділити, але можемо сказати, що люди, які працюють із людьми, тобто з емоціями, професії людина-людина, вони більш схильні до професійного вигорання, оскільки це обмін емоціями, обмін ресурсами. А іноді, коли в тебе немає ресурсу, і у тебе його ще забирають, або ти віддаєш, і тобі немає де його взяти, тому ось ця категорія людей, ну, більш така піддатна під те, що під професійне вигорання. Тобто ті, хто більше спілкується з людьми, так? Так. Ну, сьогодні інформаційний простір нас так заполонив, що ті, що спілкуються з людьми, їхні посадові обов'язки полягають в тому, що, наприклад, надати консультацію, вони сьогодні також і займаються електронним документообігом, паперовою роботою. Тобто на них і робота з комп'ютером націлена, робота з людьми, тобто вона різноманітна, її стає, на жаль, все більше і більше. І тому людина, можливо, коли робила ось такий шмат роботи, вона сьогодні на неї багато нагромаджується інших обов'язків, і вона може також від цього втомлюватися від цієї роботи і буде тягнутися одне за одним, як ланцюжок. Ви вже трішки озвучили ознаки професійного вигорання. Давайте більш детальніше зупинимося на таких сигналиках, що свідчить про те, що людина втомилась виконувати професійні обов'язки. Ну, перше, це коли людина прокидається після, наприклад, вихідних і вже відчуває себе втомленою. Коли людина постійно думає про те на вихідних, що завтра вже понеділок і треба йти на роботу, і це викликає якісь такі негативні емоції. Або коли людина не вміє робити бар'єр, тобто вона роботу переносить додому і вдома постійно думає про робочі моменти, які потрібно зробити. Потім, коли людина починає запізнюватися на роботу або починає шукати приводи раніше піти з роботи, коли людина довго приходить, приступає до самого процесу роботи, тобто там довго п'є каву, налаштовується довго, на цей процес. Це можуть бути як одними із ознак професійного вигорання. Коли робота не дає емоційного забарвлення і задоволення, коли робота не дає ресурсу на те, щоб працювати, думати, розвиватися, займатися саморозвитком, коли це вже переходить в стан апатії, нецікавості ось такому плані. Як у вас виникла ідея проводити ось такі тренінги протидії ось цьому професійному вигоранню? Можемо говорити, що і сам колектив, і ваша робота, тому що вона теж із людьми пов'язана, і досить така непроста категорія населення, що і це в тому числі стало приводом і поштовхом для того, щоб запровадити таку новацію?
Ну, зазвичай дивлюся на своїх працівників і хочеться, щоб вони були щасливі і приходили на роботу з посмішкою. Адже наша робота заключається в тому, що ми завжди віддаємо частинку себе, частинку своїх емоцій, своєї душі і завжди приходимо на допомогу іншим. Тому нам потрібно, як нікому, мати великий ресурс, щоб допомагати не тільки собі, а й іншим. Завжди дивлюся, як хто приходить на роботу, і от коли вони після відпустки приходять, такі всі вмотивовані, з гарним настроєм, я завжди з новими ідеями. З новими ідеями кажу. От я вам всім бажаю приходити на роботу як в перший день після відпустки. Вони всі хочуть на роботу, хочуть працювати, щось хочуть робити. І саме ось на нашому колективі ми практикуємо, психологи, фахівці соціальної роботи, такі арт-терапевтичні зустрічі. І це було стало однією із ідей, що потрібно нам все-таки розвантажуватися, шукати певні ресурси, шукати ті шляхи, хто в кого, ну, в кожного по-різному. Хтось може малювати і відновлювати свій ресурс терапевтичними такими мистецтвом. Хтось, комусь потрібна відпустка на 7 днів, до прикладу, там коротка відпустка, переключитися на щось інше. Комусь треба якісь враження кудись поїхати. Тому ми таким чином шукаємо, психологи працюють із фахівцями, фахівці один з одним також працюють. І таким чином в нас виникла ідея, чому ж не поділитися з іншими колективами, які взагалі не знають, мабуть, що таке психологія і як можна вивчати себе, вивчати, звідки можна черпати ресурси, а як почути саме ті дзвіночки, що щось не так. А може це так нормально, і ми так ходимо на роботу, не хочемо ставати і ходимо. І щоб саме не загострювати це, а поділитися з власним досвідом і допомогти іншим знайти себе і не попасти в це емоційне і професійне вигорання. Взагалі, головна мета – це дати зрозуміти кожному колективу, що іноді під час робочого процесу потрібно сказати собі стоп і хоча б на хвилин 10-20 зупинитися. Не сісти, дивитися в телефон або якось закритися в собі. Ні, це мають бути легкі розмови один з одним. Це, можливо, навіть просто подивитися в вікно і зловити себе на думці, які гарні падають сніжинки, яка гарна природа. Тобто вміти побачити себе поза межами робочого процесу і відчути себе і свої якісь такі тілесні відображення. Тому що наше тіло, воно ж дає нам теж зрозуміти, коли ми втомилися, коли потрібно зупинитися і відпочити. Угу. Це от була така наша головна мета. Тому що ми це після консультації практикуємо, тому що консультації не завжди бувають позитивними, а іноді потрібно знайти, теж відновити сили. І ми зрозуміли, що це як ідея дати змогу іншим колективам зрозуміти, щоб навіть подивитися один на одного з іншого боку. Ну, знаючи, ви кілька пілотних вже таких зустрічей провели. Розкажіть, будь ласка, що саме передбачають ось такі тренінги? Щоб поділитися досвідом, коли ми перший тренінг пілотний такий проводили, ми зрозуміли одне, що перших, мабуть, два в різних колективах, що саме люди, які працюють з людьми, людина-людина, uh-huh. професія, їм було набагато легше сприйняти цей тренінг, було uh-huh. легше піти на говорити, розповідати. Так. Люди, які працюють, скажімо, ну, з комп'ютером, з технікою, або ж мають якісь більш такі, ну, важливі обов'язки, скажімо так, або якісь точні цифри потрібні, uh-huh. тобто така важлива робота, їм було важче піти на контакт. Вони не були такі відкриті, як ті, які працюють з людьми. Що передбачає? Це до 5 годин самого тренінгового заняття. Ми практикуємо з першої половини дня. Це розмови, це різноманітні методики використання, це арт-терапія, різноманітні такі техніки, які використовують психологи в своїй роботі. Це і кава-брейк, щоб вони могли розслабитися. І це займатиме до 12 чоловік має бути група, щоб це було комфортно. Всіх охопити, зі всіма, всіх почути. Тобто, якщо великий колектив, то краще так на кілька на декілька груп так ми так ділили великі uh-huh. колективи на декілька днів, якби. Ну, угу. І хочеться поділитися, що спочатку люди були насторожені, угу. не знають, що їх чекає, всі думають, що якщо це психолог, це якесь певне тестування, що будуть їх тестувати, перевіряти знання їхні, уміння, навички.
А потім, коли ми вже прощалися, то всі казали: ой, ви приходьте ще, нам було дуже, дуже цікаво, а що можна ще прийти там по-іншому? Uh-huh. Або ж записувались на індивідуальні консультування, uh-huh. чи консультації своїх дітей, чи сім'ї. Тобто, що вже кожного цікавило безпосередньо особисто. Ну, думаю, можливо, Олександра ще... Так, можливо, трішки більше про ці методики, що ви там пропонуєте хоча б Ну, одна із методик, яка дуже подобається всім клієнтам, це колесо життя. Коли ми розділяємо своє життя на декілька сфер. Сфер здоров'я, робота, сім'я, саморозвиток, друзі. І даємо змогу людині подивитись на своє життя і оцінити його. Тобто по 10-бальній шкалі. І багато хто розуміє, що, наприклад, віддається на 10%, на 10 балів своїй сім'ї або роботі, але не віддає, наприклад, собі, своєму відпочинку. І ми пояснюємо, що це той ресурс, де ви можете знайти себе, зрозуміти, що ось отут я, якщо я перенесу цих декілька балів в ресурс, наприклад, відпочинку або спілкування з друзями, я можу почувати себе набагато краще. Тобто ця вправа, вона, ми її навіть рекомендуємо і вдома, іноді mm-hmm. проходити, для себе малювати, щоб зрозуміти, а що для мене зараз пріоритетне. Можливо, я набагато більше віддаюся роботі, аніж віддаюся сім'ї. І можливо, наприклад, через це у мене якісь міжособистісні конфлікти. Mm-hmm. Або і навпаки, мене багато в сім'ї, але я не можу себе знайти в роботі. Тобто ось така вправа, вона є дуже популярною серед наших клієнтів, і на тренінгу вона, напевно, займає навіть більше часу для обговорення, аніж інші якісь вправи. Тобто ми малюємо коло, так, ділимо його на сектори і вже так, далі. Так, обираємо головні сектори – це здоров'я, сім'я, угу. робота, друзі, саморозвиток. Можливо, ще в людини є якась така галузь, яку вона би хотіла додати у своє життя. І далі ми по 10-бальній шкалі ділимо. Якщо я в сім'ї на максимум, ну, значить, це 9-10 балів. Угу. Якщо я на роботі на максимум, це теж 9-10. Якщо я здоров'я вважаю, що я йому приділяю, ну, дуже мало, це 2-3. Угу. І тоді ми бачимо, яка різниця між тим, де ми є, а де нас немає. Угу. Кольорова сніжинка, виходить. Так, кольорова сніжинка. Дуже цікаво, дійсно. Як скористатись такою послугою, куди звертатись? Ну, ви вже озвучили, що колектив такий має бути до 12 людей, ну, а якщо великий, то ділити на кілька груп. Як записатись, як це все взагалі відбувається? Ми запрошуємо усіх бажаючих, хто хоче пройти тренінг по протидії професійно-емоційного вигорання, записуватися в Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за номером телефону 068-729-6029. Попередній запис і домовленість із провідними психологами, які вже розкажуть, які деталі потрібно, яке приміщення потрібно, скільки людей, це до 12 чоловік, наголошуємо, і узгодимо час і місце проведення цього тренінгу. Ну, мабуть, в колективі ж не всі так одразу страждають професійним вигоранням, на щастя. Звичайно, так? Це ж ті, що приходять після студенти, скажімо, вони ж з новими ідеями. Після декретної відпустки. Є ж дуже змотивовані люди, так? Все ж загалом тренінг як впливає на всіх, тому що ну будуть різні люди в ньому брати участь, правильно? Звичайно. Чи це якось згуртовує колектив, чи допомагає подивитися? Це як міні-корпоратив. Так. Тільки без танців, але іноді є і вправи, і з танцями. Але це корпоратив з людьми, якими ти кожного дня, але іноді яких ти навіть взагалі не знаєш. Тому що ми зачіпаємо на своїх тренінгах якісь дитячі мрії, про які вони мріяли. І іноді один одного дивишся, і ніби якась зовсім інша людина. Ти навіть не уявляв, що ця людина, можливо, в дитинстві мріяла в космос там літати. Тому це дає змогу познайомитися ближче, зрозуміти, що ми проводимо свій час на роботі набагато іноді більше, ніж вдома. І це ті люди, які вже, ну, якоб так, в лапках сказати, родичі, да. Так, угу. Друга наша сім'я. Як в школі діти, вони ж там майже постійно, і вони як сім'я, так само і колектив. І тому для того, щоб в колективі був гарний мікроклімат, спрямований на те, щоб всі розвивалися, і сама компанія розвивалася, тому треба робити такі міні-корпоративи. Угу. Можливо, і керівник може по-іншому подивитись на ту чи іншу людину, і, можливо, інші обов'язки їй запропонувати виконувати, так? Звичайно. Мені як було цікаво. Так? Щось нове відкрило, так, для себе. Як часто варто проводити такі тренінги?
Ну, мабуть, це індивідуально від кожного. По-перше, це залежить від самого навантаження робочого процесу. Ми ж іноді розуміємо, що, наприклад, якщо це кінець кварталу, то люди зайняті звітною роботою, ми не можемо їх відривати і тому подібне, тому що це для них ще більше навантаження. Це має хоча б бути раз в півроку. Колективі має бути такий добровільний, добровільно-примусовий, то іноді таке відчуття, що потрібно зупинитися і дати вже змогу поспілкуватися про якісь такі інші теми непрофесійного характеру. А взагалі, якщо в колективу є можливість раз у місяць сісти і годину виділити на чаювання або на складання якихось пазлів, або настольних ігор під час робочого процесу хоча б на годинку, це дуже добре. Дуже важливо, щоб це розумів сам керівник цієї фірми, організації, установи і дав можливість відірватися від робочого процесу на півдня без телефонів, без якихось зобов'язань. Тобто цих 12 чоловік, які могли би повністю відключитися, переключитися і відповідно працювати вже в команді в групі. А бувають такі випадки, коли є бажаючі провести ось такий тренінг, то не всі співпадають, як то кажуть, зорі, і не всі кажуть, у нас така робота, ми не можемо залишити, в нас прийом, в нас там звіт, в нас карточки, в нас багато-багато-багато таких деталей, що стосується, мабуть, більш таких фінансових установ, які от залежні від цієї звітності, від цих дат і таких таблиць і різноманітної такої роботи, яка потребує саме такого от відповідального ставлення. Отут якось треба домовлятися. Все ж таки намагатися той час хоча б раз в півроку, можливо, знайти. Наш ефірний час добігає кінця, і на завершення хочеться почути від вас такі прості практичні поради для усіх, як все ж таки запобігти ось тому професійному вигоранню. Перше, це потрібно відчувати своє тіло. Це вже ми говорили. Тобто, розуміти, якщо у мене щось болить, мене щось турбує, я себе відчуваю втомленим, я не сплю. Це вже є перший такий дзвіночок для того, щоб зрозуміти, що потрібно зупинитися і подивитися на себе з іншого боку. Якщо навіть ви відчуваєте вже неприязнь до своїх колег, тобто вас дратують колеги, ви не хочете приймати участь у якихось чаюваннях, у якихось таких розмовах, що не стосуються робочого процесу, це вже є ознакою того, що ви роздратовані і вам не подобається робочий процес. Якщо ви відкладаєте на дуже-дуже довго якусь роботу, яку потрібно зробити, це теж говорить про те. Якщо ви, наприклад, потрібно зробити роботу, ви починаєте там прибирати на столі, перебирати якісь бумажки, це вже є ознакою того, що ваш організм бореться і не хоче робити, бути в цьому робочому процесі. Якщо у вас є така ще психосоматика, коли ви приходите, у вас починає боліти живіт, або у вас починає боліти голова, це теж є такою ознакою, психосоматикою того, що ваше тіло бореться з тим, що ви його привели на роботу. Тобто, головне – це відчувати своє тіло, і щоб психосоматика не зробила якусь ще гіршої шкоди, а ви її відчули на таких ранніх стадіях. Що робити тоді? Можливо, мені взяти відбул, так? Мені здається, що треба переключатися, не забувати про те, що мати своє хобі певне. Хтось готує, хтось вишиває. Тобто, переключатися на такі творчі процеси. Не забувати зустрічатися зі своїми друзями, не забувати про своїх похресників, гуляти з ними. Діти надають багато емоцій таких і такого ресурсу. З ними цікаво, вони щирі. Не забувати також про свою сім'ю і переключатися, як Олександра радить, завжди виходячи з роботи, закривати двері роботи і відкривати двері свого дому. Будь більше дійсно відпочивати, дихати свіжим повітрям, насолоджуватись природою. Так. Повноцінно. І, можливо, дозволяти собі такі невеличкі відгули, коли вже от, дійсно тіло говорить, що пора, то краще, можливо, один день взяти відгул, ніж потім дійсно піти, можливо, на лікарняний. Так. Я вам щиро дякую за поради, вам тільки задоволення від роботи, і нехай тренінги також проходять успішно, нехай більше колективів приєднуються до цієї інновації. Ми, користуючись нагодою, запрошуємо колектив ТРК «Місто» пройти такий тренінг. Дякуємо. Ми подумаємо. Передамо керівнику. Дякуємо. Будь ласка. Нашим глядачам, нагадаю, ви дивилися програму «Віч на віч» про професійне вигорання. Ми сьогодні спілкувалися із директоркою Хмельницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Мар'яною Любецькою, а також провідною психологиною центру Олександрою Коцюк. Дякуємо, що були із нами. Бережіть себе і до зустрічі.